Завдяки доказовій базі Служби безпеки України до тюремного ув'язнення засуджено колаборанта-посадовця, який працює на окупаційну владу. За матеріалами української спецслужби, суд призначив йому 5 років позбавлення волі з конфіскацією майна заочно. За даними слідства, зловмисником виявився мешканець Старобільського району на Луганщині. Від початку повномасштабного вторгнення він пішов на співпрацю з ворогом. Його призначили на посаду директора Стрілецького кінного заводу номер 60, який підпорядковується окупаційним органам влади. Встановлено, що він і нині керує підприємством, організовує та забезпечує провадження господарської діяльності на користь ворога. Крім того, перебуваючи на посаді, він сприяє наповненню бюджету окупаційної влади за рахунок коштів, отриманих від сільськогосподарської діяльності. За матеріалами Служби безпеки України, суд призначив йому покарання у вигляді 5 років тюрми з конфіскацією майна та з позбавленням права обіймати певні посади на строк 15 років за вчинення колабораційної діяльності. Нині зловмисник переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території. Досудове розслідування проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.